Після зимової вирубки 90-річного соснового насадження в Люторському лісництві державного підприємства «Ізяславське лісове господарство» в лісі з'явилася велика галявина площею 2,5 гектара, на якій вже в квітні почали садити нові дерева. Головна деревна порода тут сосна – найкраща цінна лісова культура в таких лісорослинних умовах. Разом з досвідченими лісівниками садити дерева вийшли й діти – учні Михлянської загальноосвітньої школи, які створено шкільне лісництво. Крім теоретичних знань природничому кабінеті, хлопці й дівчата охоче відвідують і практичні – садять ліс, закладають розсадники, спостерігають, як ростуть дерева. А висаджуємо ми сьогодні на кожному гектарі в умовах соснових лісорослинних умов до 10 тисяч штук на гектарі. З розрахунку того, що до віку стилості тут залишиться десь порядка, ну, рахується високопродуктивне насадження, коли є на гектарі 500-700 штук дерев головної породи. Я думаю, що після такої посадки тут обов'язково буде така кількість дерев. До справи долучилися й керівники Ізяславської районної ради та райдержадміністрації. Їм доводиться навесні організовувати ще одну екологічну акцію – «Зачисти довкілля». Але на свою надмірну зайнятість керівники не скаржаться, бо працюють разом з громадою. Якщо взяти питання озеленення і посадки дерев, це в нас традиційно. З року в рік ми цю роботу плануємо, проводимо. І так само і вже в цьому році ми вже буквально тиждень часу назад вже ця робота проводиться. Адже втратиш сроки. Буквально 3 неділі часу не задається, максимум місяць, і вже для цієї роботи час втрачений. На сьогоднішній день в кожному селі проводиться робота, в кожному населеному пункті, в кожній сільській раді. Включені школи, включені громадськість, включені державні установи для даної роботи. 2011 рік Організація Об'єднаних Націй оголосила роком лісів, вкотре нагадавши світові, як важливо сьогодні для переобтяженого техногенним навантаженням довкілля примножувати лісове багатство планети, без якого життя на Землі неможливе.